Усім доброго здоров'я! У черговому випуску «Таврійських новин» про події середи 30 травня. У студії Наталя Врилата і Валентина Туніна. Про головні на цю годину теми – коротко. Перший на Херсонщині та єдиний цьогоріч в Україні конкурс фахової майстерності за спеціальністю токар відбувся у Херсоні. У ньому взяли участь студенти коледжів та професійно-технічних училищ. У кризовому медіа-центрі Херсона розказали про результати проєкту «Підвищення обізнаності громади щодо забезпечення потреб осіб з інвалідністю». Чи доступний Херсон людям з інвалідністю, дізнавались наші кореспонденти. Далі про це та інше детальніше. На сьогодні вогонь біля Радинського знищив 580 гектарів лісу. Повідомлення про цю пожежу надійшло 27 травня. За цей час для порятунку лісу було задіяно 66 пожежних автомобілів, 6 тракторів, 20 одиниць допоміжної техніки, 2 літаки, 2 гелікоптери з водозливними пристроями, 376 людей. Чи вдалося загасити пожежу, знає Оксана Страмнова. На пожежній машині нам вдалося потрапити у середину ліса, і ми потрапили саме на ту ділянку, де верхи дерев цілі, а от сухостій і досі тліє. Тому пожежні машини одна за одною привозять сюди воду. Рятувальники та військові гасили вогонь усю ніч та ранок. Їм вдалося ліквідувати усі видимі осередки пожежі. У штабі продовжує працювати спеціальна комісія, яка за допомогою дронів стежить за ситуацією. Це дорога, яка до лівий лес. Обстежував ліс з вертольоту начальник відділу охорони і захисту лісів Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Парфенюк. В цілому можна вже говорити про локалізацію пожежі. Є осередки, ось останній осередок, де ми, куди ми направили машини. Зараз для караулювання по всьому периметру розставлені сили засоби, особовий склад і Міністерство оборони, в тому числі. Міністерство надзвичайних ситуацій, лісова охорона – все під контролем. Більше про ліквідацію пожежі у Олешківському районі дивіться у наших наступних випусках, а ми продовжуємо цей випуск. Перший на Херсонщині та єдиний цьогоріч в Україні конкурс фахової майстерності за спеціальністю токар відбувся у Херсоні. У ньому взяли участь студенти коледжів та професійно-технічних училищ. Як все відбувалось, бачили наші кореспонденти. Конкурс на кращого токаря починаємо. Приймає участь 12 представників навчальних закладів Херсону та Херсонської області. Саме Херсонського політехнічного коледжу Одеського національного політехнічного університету, морського коледжу Херсонської морської академії і також судобудівного ліцею міста Херсона. І 6 учасників у нас з області – це представники навчальних закладів Нової Каховки. В майстернях безпосередньо за верстатами відбувається практичний етап конкурсу. Треба нашим конкурсантам виготовити отакий палець. Заготовку ми їм вже видали, інструмент ми їм вже видали. Зараз конкурсант виставляє по центру наші різці виставляє, верстат перевіряє на настройку. Микола – студент першого курсу. У конкурсі бере участь вперше. Я, звичайно, сподіваюся на перемогу, то в мене гарний настрій. Мені подобається працювати на різних станках. Мені подобається ця професія, я люблю. Ну, я вважаю, що це взагалі така професія, що вона потрібна. Пан Анатолій у професії 42 роки. Сьогодні дебютує як член журі. Тільки повинна бути смикалка, ну все остальне. Що повинно нормальному токарю бути. Ну, першу чергу, винахідливість. Учасники обласного конкурсу фахової майстерності за спеціальністю токар сьогодні складають не лише практичне завдання, а й теоретичне. Зараз хлопці пишуть іспити. Що ви хочете проводити? Писали тести
Ну, вони не складні, тому, ну, як, вони то складні для, ну, як ми вчились, то для нас вони не складні. Сложного, вроді, нема нічого, професія інтересна, та й питань нема тут ніяких. На цю годину конкурсні змагання вже закінчилися, вони тривали протягом дня. У результаті перемогли Олександр Матвійчук, Павло Коляда та Віталій Стрельченко. Хлопці отримали грошові премії, також всі 12 учасників конкурсу здобули сертифікати на подальше працевлаштування на Херсонський машинобудівний завод зі щомісячною стипендією протягом року. І далі. У кризовому медіа-центрі Херсона розказали про результати проєкту підвищення обізнаності громади щодо забезпечення потреб осіб з інвалідністю. Чи доступний Херсон людям з інвалідністю, знає наша Аліна Олефір. Наше місто абсолютно не призначене навіть для здорових людей, не те, щоб для осіб, які мають інвалідність або якісь вади. За даними Управління охорони здоров'я, у лікувальних закладах міста зареєстровано 2017 року майже 12,5 тисяч осіб з інвалідністю. За словами аналітика проєкту Євгенії Вірліч, цифра більша, бо не всі, хто має вади, реєструються у лікарнях. З бюджету Херсона у 2016-2017 роках гроші виділено трьом громадським організаціям, що підтримують людей з інвалідністю. Заклади охорони здоров'я не мають можливості повністю надати всі послуги медичні особам, які мають інвалідність. В принципі, на допомогу таким закладам є громадські організації, які покликані так само за власною ініціативою, за покликом вирішувати проблеми людей, які мають інвалідність. З міського бюджету нашого міста за 2016-2017 рік лише трьом організаціям були виділені кошти на заходи із підтримки людей, які мають інвалідність. Віктор Булка – член правління громадської організації «Ініціатива на захист прав людей з інвалідністю». Він говорить, що Херсон не пристосований для людей з інвалідністю. На превеликий жаль, наш об'єкт, інфраструктура зовсім недоступна. А якщо доступна, то вона не відповідає нормативним державним нормам і конвенції ООН про права людей з інвалідністю. Чому недоступність? Це відсутність пандусу, але якщо є пандус, то він за високий градус, або слизька підлога, або немає поручнів, тобто невідповідність нормам, нормативам будівельних норм. Так само це немає понишення. Світофорів звуковим супроводженням, низькопольний транспорт, інформація для глухонімих або тотально сліпих, або людей, які мають порушення зору. Перекрестя, да? Ось тут немає пониження взагалі, а якщо ми побачимо далі, то там передбачилося пониження готового каменю. Але, вибачте, тут людина ніяк не з'їсти, це має бути двох сторін, тобто паралельно. У Херсоні на перехрестях встановлено лише три світлофори зі звуковим дублюванням. В Херсоні не скрізь є пандуси. Серед майже чотирьох десятків тролейбусів у шести низький рівень підлоги. Чотири з них придбано минулого року. Всі ці шість машин працюють на одному маршруті. Маршруток, доступний для людей з інвалідністю, у місті жодної. Ми просили додати один такий тролейбус на четвертий маршрут, тому що він, ну, мало того, що він затребуваний, він йде через ті ділянки міста, де дуже багато людей, які мають особливі потреби. Це район житло селища, де живуть дуже багато людей на візках, тому що там поряд є заклади, які їх обслуговують, є школа для дітей з особливими потребами, проте поки що не додають. Автобусів запит стосувався транспорту взагалі, не тільки електротранспорту. Автобусів, які обладнані належним чином, у нас немає. На цьому дослідженні проєкт не закінчується, розповідають його координатори. Цього року на облаштування пандусів передбачено майже 150 тисяч гривень. Вони перевірятимуть їх освоєння. На сесії міської ради ініціюватимуть внесення змін до ухвалених цільових та бюджетних програм щодо забезпечення доступності особам з інвалідністю у Херсоні. Аліна Олефір, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». На цю годину все. Більше інформації о 19:00. Не пропустіть.
Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсонській області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 12, плюс 17. Вдень 28-33 градусів тепла. По Херсону вночі 12-14 з плюсом. Вдень плюс 30, плюс 32.